засідання експертної групи було винесено низку зауважень. Зауважень та рекомендацій. Проєкти за реєстраційними номерами 5, 6, 13, 25, 26, 28, 32, 25, які стосуються придбання комунальної техніки, необхідно доповнити обґрунтуванням вартості, посиланням на актуальні нормативні документи, регіональний план управління відходами, схему санітарного очищення населеного пункту тощо. Проєкт «Капітальний ремонт приміщень пожежного депо СМТ «Білики» по вулиці Пристанційна, 42 Полтавського району Полтавської області, реєстраційний номер 3, не передбачає попереднього експрес-аналізу або обґрунтування запланованих робіт. Проєкт «Капітальний ремонт та провадження енергозберігаючих заходів Рашівської АЗ ПСМ Миргородського району Полтавської області, реєстраційний номер 4, не містить обґрунтування вартості. Проєкт «Інтелектуальне вуличне освітлення, модернізація шляхом облаштування системи диспетчеризації», реєстраційний номер 7, потребує обґрунтування ефективності. Проєкт будівництва пожежного депо «Центр громадської безпеки» по вулиці Качанівської, 10, в селі Петрівка, Роменська, Гадяцького району Полтавської області, реєстраційний номер 8, необхідно доповнити копією дозволу на забудову земельної ділянки та вказати її площу.